Скандал під куполом. В Одесі циркачів звинувачують у експлуатації тварин. І неабияких, а червонокнижних бурих ведмедів. На сполох б'ють не лише активісти, а навіть посадовці. От тільки перевіряючих до ведмедів не пускають. Тому дзвоніть всю директору, всю руководство. Послухайте, у нас закон України є. Я вам не відкрию клітку. Тепер про все детальніше. Отже, в одеському цирку третій місяць виступає білоруська трупа. Хедлайнери програми «Бурі ведмеді на льоду». Їх у трупі 4. Замість класичного номера з велосипедом ведмеді їздять на гіроскутері. Модно, але ведмедям не подобається. Замученого ведмедя зафільмували ще у червні. Першими на відео зреагували зооактивісти. Тепер підтягнулася і Державна екологічна інспекція. Виявляється, тварин використовують незаконно. Чітко в статті 25 закону України про захист тварин від жорстокого поводження обозначено, що заборонено створення та функціонування, тобто існування пересувних звіринців. Тобто, якщо цирк не має собственних животних, він не має права приймати диких животних, використовувати їх в виставах. Інспектори прийшли до цирку в компанії копів та камер, але до ведмедів їх не пустили. Вийшов лише скандал. Нету дресировщиков. Дресировщики уехали. Как так как это хищные животные, я не имею права допустить вас к хищным животным без присутствия дресировщиков. Інспекція продовжиться 15 серпня. Одеському цирку загрожує штраф до 1500 гривень, а білоруській трупі – конфіскація тварин. До речі, в Україні існує спеціальний притулок для циркових ведмедів, де вони проходять реабілітацію після арени та купола у природних умовах.